За допомогою арт-терапії можна легко і невимушено впоратися з складними проблемами. Сьогодні до нашої студії ми запросили тих людей, які вже впоралися і які знають, як це правильно робити. Алевтина Ковтун – арт-терапевтка та тренерка, і Наталія Хорунжий – переселенка з Краматорська. Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І ми будемо говорити про те, як же працюють ті техніки арт-терапевтичні, і як наші глядачі зможуть також скористатися ними, якщо у них вже є проблеми і вони відчувають, що потрібно щось робити. На сьогодні про людей, які не травмовані, так кажуть психологи, немає, тому що живемо ми в такий час і вимушені кожного дня хвилюватися за своє життя, за життя своїх рідних та близьких, і робити все для того, щоб бути сильними та мужніми. Тому, ну, звичайно, що ми повинні розуміти, з чим ми працюємо. Так, Алевтино, які методики працюють, от коли ви маєте можливість брати до своїх груп людей, які переїхали з території, де справді було дуже важко? Все, що потрібно людині для того, щоб зануритися у світ арт-практики, це бажання та розуміння те, що така трохи довіра до тренера, куди йде людина, тому що це метод, який працює з першого разу. Не треба довготривалої терапії, куди ти ходиш, з ним все. Ні, це такий, меджик, який відбувається у процесі того, як людина розкривається та готова вона розкритися у межах там своїх кордонів. Ось, не дивлячись на те, що наша психіка дуже адаптивна та гнучка, ми повинні про неї піклуватися, і арт-терапевтичні методи – це найбільш розвинений у наш час метод. Їх дуже багато. І для мене найважливіше те, що на своїх заняттях ми з групою створюємо унікальні особливі ритуали, міні-практики, котрі людина може робити в повсякденному житті, робити з неї рутину та самодопомагати собі при таких дуже складних ситуаціях, котрі трапляються з нами кожен день. Алевтино, а скажіть, будь ласка, ті методи, якими ви володієте, якими працюєте, ви казали, що вони з'являються тут і зараз, тоді, коли ви бачите інших людей і розумієте, що у них є ті потреби, з якими раніше, можливо, психологи не зіштовхувалися. От ми зараз, до речі, бачимо, як ви працюєте з людьми, бачимо, що у них, у кожної людини своя практика, в кожної людини своя картина, і ми бачимо, що вони можуть і лежати, наприклад, і сидіти, і стояти. Тобто все залежить від того, з яким настроєм прийшла людина, і як ви можете їй допомогти тут і зараз. Правильно? Так. Угу. Ось що тут? Тут в нас дуже цікава практика, вона називається «Розмова з моїм тілом». Це робота за допомогою малювання, медитації та прислуховування до свого організму завдяки моїм настановам, щоб вибудувати такий дуже чесний зв'язок з собою, зі своїм тілом, та нарешті зрозуміти, що йому потрібно, чого воно болить або чого йому не вистачає, і дати це самим. Не завдяки комусь там щось зробити, а от в мене все є для того, щоб зробити собі краще. Чи багато людей розуміють, що ви хочете їм донести? Як це відбувається у вас? Чи вони зразу охоче погоджуються на усі ваші випробування? До мене приходять різні люди, але в мене така атмосфера, при котрій людина невербально починає розслаблюватися та розуміти, на що воно потрібне. А найцікавіше, що
в мене немає інструмента, котрий не працює. Якщо я розумію, що люди полюбляють більше малювати, ми будемо малювати і почнемо з чогось невеличкого і будемо нарощувати, як методику, виходячи за власні кордони. Ми малювали на стінах, ми малювали на одежі, ми малювали просто якісь картини, котрі нам будуть приносити задоволення, коли ми будемо на них дивитися, приходячи з роботи. Ми танцювали, в мене є танцювально-рухлива терапія, де треба просто в просторі щось робити своїм тілом. І це дуже потужна практика. Я її рекомендую завжди двічі на день, зранку та ввечері, робити 5 хвилин під улюблену пісню, просто подригатися дома, зранку, щоб зарядитися енергією і вийти в світ, а ввечері, коли ми прийшли з психоінформаційного поля, трішки струсити весь той стан, котрий був з нами протягом дня. Наталя, це у вас футболочка, яку ви теж намалювали власним таким шляхом? Так, була на заході, намалювали, і вона мені надає ресурс. Були деякі обставини, коли я її вдягла, і вона мені надала якусь підтримку. Угу. А, Наталя, а розкажіть, будь ласка, свою історію. Звідки ви переїхали, яка ситуація склалася і що ви можете зараз сказати? Наскільки ви краще себе почуваєте? Я з міста Краматорськ. Ми з родиною переїхали у березні 2022 року. Ну, обставини були не дуже такі сприятливі, щоб знаходитися там. Будинок... В мій будинок прилетіло, тому що зараз вирішили, що треба будинок розбитий, так? Немає де жити. Ні, є де жити. Там в мене вилетіли вікна, а у інших там більше. Він цілий. Але морально там знаходитись. Було дуже важко. Було важко засинати, було важко знаходитися десь на відкритому просторі. Тому вирішили, що треба кудись поїхати. Десь на 2 тижні поїдемо, там пересидимо десь поряд, наприклад, у Дніпрі. А потім вже повернемось. Ну, вже пройшло 2 роки. А далі ви збираєтесь з Дніпра кудись їхати? Чи вже тут сподобалося вам? Може, тут можна і жити? Мені сподобалось Дніпрі, я би змогла жити, але я хочу повернутися до міста Краматорськ. Додому хочеться. Додому, тому що Дніпро дуже гарне місто, мені подобається, я тут відчуваю як вдома, то вже таке, як пропіска «Крам Дніпро», «Дніпрокрам», якось так. Чим ви займаєтеся зараз у Дніпрі? Я працюю в хабі, який надає допомогу мешканцям міста Краматорська у Дніпрі. І ходите, займаєтеся із психологами, так? Так. А от ви розповідали дуже цікаву таку історію, що спочатку думали, що психологи взагалі-то для хворих людей, не хотіли йти. Так, це такий загальний, як би, тот самий, як це, Таке було враження про психологів. Таке враження про психологів, що то для хворих людей, але ж я здорова, але ж я рухаюсь, але ж я ходжу по магазинах, але я ж працюю, нащо воно мені. Але потім, десь пройшло півроку, я вже стала посічати заходи з арт-терапії, і я зрозуміла, що воно мені було потрібно, що коли виходиш і маєш якийсь результат, але якісь думки, які прораховуєш, розумієш, що воно було потрібно. І я думаю, що воно багатьом потрібно, але вони цього не розуміють. Не розуміють поки що, так? Але, Тіна, от тепер якраз до вас, мабуть, це питання, тому що ті люди, які не познайомилися, що вони не знають, вони думають, що це якісь такі дрібниці, без яких можна обходитися. І, можливо, думають, що це не так важливо. Що це, ну, що там помалював, ну, подумаєш, потанцював, то взагалі дригатись не для мене, я взагалі не рухливий. І різні люди є, особливо це стосується тих людей, які ніколи не були творчими. І от як їх навчити,
Як їм показати, що це справді той світ, який має можливості, результати, це той світ, яким можна йти і навіть неочікувано для себе отримувати? Весь наш світ складається з дрібниць. І таким людям я б радила не казати, що ось ти все, в тебе буде ресурсу повно, ти там вийдеш з якоюсь річчю, яка буде для тебе особлива. А насамперед, не дивлячись на те, що людина приходить для того, щоб щось в собі зрозуміти, змінити, від чогось позбутися, вона занурюється у спільноту людей, які теж прийшли для чогось, щоб щось про себе зрозуміти. І це, ну, така група, куди ти можеш просто прийти, щоб побути в просторі з людьми, які тебе розуміють, які тебе не засуджують, не кажуть, як тобі правильно жити, що тобі робити чи не робити, яким тобі бути. Ні, в тебе є простір, де ти пізнаєш себе з такими ж людьми, від котрих ти можеш взяти їх досвід, поділитися своїм досвідом і сформувати таку свою соціальну бульбашку, в котру тобі приємно приходити і щось разом робити цікаве. Але ж люди з різними характерами, тим більше у кожного своя доля. І якщо це група, яка створена з людей, які переїхали з різних міст, можливо, вони десь не дуже той задоволені життям, можливо, вони мають такі втрати, з якими важко боротися, і вони зараз просто нічого не хочуть. І вони приходять, і їм важко. От як тоді бути? Чи бачите ви таких людей одразу, і що ви їм пропонуєте? Так, до мене приходили такі люди, але я розумію, що це процес, який не можна викреслити з життя людини. І якщо потрібно сидіти і мовчати, окей, ми будемо сидіти і мовчати, щоб підтримати цю людину. І на інший раз вона вже прийде, і вона вже щось буде робити. Вона буде робити це в своєму темпі, але ми не кажемо, ось тут для веселих людей, ось тут для сумних. Ні, ми одне велике плем'я, котре, допомагаючи один одному і собі одночасно, щось для себе змінюємо. І можна, я завжди кажу, що до мене можна прийти полежати просто. Якщо ти не хочеш малювати, якщо ти не хочеш розмовляти, окей. Але нам важливо, щоб ти був поруч з нами. Тому що, от як казала Наталя, вона намалювала цю бабочку, і для неї це ресурс, і для мене це ресурс також, тому що я бачу цього метелика, я пам'ятаю, як вона його малювала, і для мене це теж радість. І коли я бачу людей, котрі просто містом йдуть і мені машуть, а я бачу, що в них сумочка, яку вони намалювали, або теж якийсь светрик, я така, о, клас, вони вдягають свою ідентичність, не соромляться її показувати, і це було створено власними руками, не маючи художньої освіти, не треба розуміти, як малювати. Просто людина спробувала і створила шедевр, який дарує світу. І це теж ресурс. Дуже, до речі, гарно вийшов той малюнок, ось цей метелик, він такий, знаєте, в гарних пастельних тонах, підібрані кольори. Вам можна буде спробувати, мабуть, в майбутньому малювати, так, Наталя, не думали ви про це? Дякую. Думала, стала замислюватися, але це не тільки цей метелик. В мене ще є торби, які я одну подарувала подрузі, колежанки, до якої нещодавно їздили. Ще з торбою ходжу, ще є картини, які просто висять на стінах. Так. І я проходжу мимо, але якось цепляє погляд, і я думаю, я це зробила. А раніше, до того, як ви потрапляли на такі майстер-класи, чи розуміли, бачили ви, що маєте такий талант, і його би непогано було би розвивати? Якось не було часу. І я не сказала б, що це талант. Тому що усі, хто, дівчата або хлопці, хто приходять, усіх виявляються шедеври.
Тому що усі малюють, кожен що хоче. Там немає якогось ескізу, немає якогось плану. Але людина каже, ось-ось подумали, ось політалі, а зараз малюємо. Що малюємо? І коли починаємо малювати, плануєш одну, йдеш, думаєш, так, я буду малювати це. Ні, приходиш, ох. А що це вийшло? А ось як так виходить, Левтино, що люди розслабляються і в них з'являється той ресурс неочікуваний, так, який тут проявляється, і вони навіть не думали, що здатні на таке? Я завжди люблю жартувати, що коли ви потрапляєте до мене, то заражаєтесь позитивним вірусом, котрий потім виносите в суспільство. В мене так побудована, ну, такий склад заняття, що у людини є час на себе, який вона з користю проводить і не відволікається на новини, на якісь збуджуючі фактори зовнішні. Є простір, який безпечний, який я створюю заздалегідь, розуміючи, хто до мене прийде, і я не планую, що ми там будемо робити це. Ні, я прийшла така, угу, сьогодні треба поставити на фоні камін, щоб він трескотів на проєкторі, ми будемо сидіти на подушках, тому що я, ну, там, була важка ніч, наприклад. І я розумію, що всі хочуть полежати і щось приємне для себе поробити. Для цього дуже важливо повертатися в своє тіло. Ми будемо роботу проводити з тілом. Будемо слухати, як ми себе почуваємо, де в нас болить, не болить, як ми можемо собі допомогти. Хочеться порухатись або хочеться, щоб тебе хтось погладив. І таким чином людина виробляє довіру до мене. І вже, ну, це типу як натренована навичка. Ти розумієш, що ти туди йдеш, і тобі 2-3 години буде гарно. Ну, а вдома, але ти прийде? Знаєте, наша задача зараз розповісти людям, як це зробити вдома, тоді, коли в них немає нічого, немає ніяких ресурсів. От ви дуже добре сказали, що все, що в нас є, це наше тіло, з яким ми можемо працювати. От як їм скористатися цим? Чи є у вас якісь поради, які можна зараз проговорити, і люди отам, де нас дивляться, зможуть повторити все для себе? Моя улюблена тема. Коли людина замислюється про арт-терапію, там дуже в інтернеті багато чого написано, там це ізотерапія, для того потрібно мати кучу матеріалів, там якісь спеціальні освіти. Для мене арт-терапія – це розмова з собою, і є всі необхідні інструменти для самодопомоги вдома. У всіх є аркуш паперу та олівець. Можна зранку, якщо є якась напруга, якась тривога, посидіти і помалювати. От не думаючи, там, метелика мені намалювати або квіточку. Ні, коли в мене всередині зовсім не квіточки, от то брати і хоч 10 раз олівцем, ну, дати вихід емоції. Потім подивитися на це, зрозуміти, що так, це в мене сидить, це частина мене, але в мене є бажання це змінити. Що я можу зробити? І вже починати і трансформувати свій малюнок, додати фарбу, або там фломастером щось якусь, ну, щось збудувати нове на фундаменті того, що ми дістали. Чудово. І це працює, так? Це можна побачити результат. І, ну, головне, щоб це була якась послідовність і, ну, така приємна рутина. Я, наприклад, для мене арт-терапія – це мити посуд. Я стою, я врубаю музичку і мию посуд, і розумію, що з цією водою і піною уходить весь той негатив, який накопичився. Так, можна прибрати просто. Прибрати вдома. Зробити намалювати картинку. Генеральне прибирання. Якщо діти люблять пригати, бігати, танцювати, батьки чомусь не використовують цей лайфхак потанцювати зі своїми дітьми.
Це теж можна робити. І вже наостанок, тому що зовсім немає у нас часу, я хотіла запитати вас з приводу цих метафоричних карт. Якщо так дуже коротко можна, то ми можемо витягнути так по одній. Так. І подивитися, з чим ми будемо, який ресурс може бути у нас. Це універсальний інструмент, коли хочеться, щоб все було правильно. Метафоричні карти, вони зараз, не знаю місця, де їх немає. У будь-яких книгарнях, книжкових магазинах, ринках. Не треба купувати якусь особливу колоду, яка там буде призначатися для вас, щоб... Ні, побачили, що вам сподобалася картиночка, беріть, це вже ваша колода. Я так тільки вибираю. Я ніколи не... якщо я в такому дуже засмученому стані, я не йду зразу в ресурс, що мені може допомогти. Ні, мені потрібно побачити, з ким або з чим я буду працювати. Я там витягую карту, дивлюсь, така, ага, я не так собі це уявляла, це нормальна тема. І важливо не втікати від цього, а зрозуміти, що всередині десь воно є, просто ми забули. Дістати ще одну карту, що я можу зробити, що мені може допомогти. І там буде відповідь, вона дуже проста. Ну що, давайте тоді витягаємо. Всім по одній, якраз у нас три колоди. Давайте я візьму собі цю колоду. Ага, ви знаєте, мабуть, так? Що вона така якась особлива. Ні? Я просто сьогодні добре. Жовтий мій колір. Ваш колір жовтий. Да. А мені можна це вибрати? Так виходить, Наталії вже як вийшло. Чи як? Ми можемо помінятися. Ні, Наталя, яку ви хочете? Мене перемішати. Добре. Все, тоді як ми? Перемішимо. Давайте, ресурс дня. Добре, давайте, ресурс дня. Чудово. Що мені сьогодні допоможе жити цей день? Чудово, давайте. І в закриту. Я люблю в закриту, щоб не бачити картинки, бо правильно. Наш так. Мозок, він такий, а... О! Слухайте, це просто, як то кажуть, так воно і повинно, мабуть, бути, але дивіться. Круто. Можна показати, так? Дивіться, треба. Що в мене вийшло. Ресурс дня, так? Треба вийти, полежати на травичці, так? Подивитися на хмарки. Вже тепліше. Тепліше. Чудово. Що у вас? Як у вас? Наталі. Так. Лелеки. В мене лелеки. Чудово. Компанія до метелика. Крила надихають. Супер. А у вас, Олегтиніш? В мене... Це зараз буде теж така терапевтична сесія. В мене ось така картка. Вау. Так. Вау. І ця колода, вона така специфічна, вона повинна в тебе виштовхувати якусь таку думку. І це те, що я довго відкладала, вже наступила весна, а в мене ще досі не прибрана ялинка і не прибраний Новий рік. І оце потрібно не ходити і не думати, що та, завтра вберу, а от як гром. Вже грім. Да, серед облаків взяти і зробити це. Значить, все правильно, бачите як. Щось вони знають, ці карти. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую за ресурс і що ми зрозуміли, що все, що ми можемо, все є в нас. Нам потрібно тільки зазирнути добряче всередину і зробити усе, що ми можемо. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.